звучить і в інтернеті, і від наших пацієнтів на рахунках. І ми хотіли два слова розказати про нас і показати, відкрито показати, що відбувається в Чернівцях, розказати два слова, як відбувається в інших місцях, щоб ви наочно це побачили і могли задати всі питання, які вас будуть цікаві. Зараз я проведу маленьку, коротеньку, таку на 15-20 хвилин презентацію. Я надіюсь, вона вам буде цікава. Це не буде презентація про цифри, це, власне, про ті речі, які найчастіше запитують в нас пацієнти. Далі ми будемо мати можливість спуститися в лабораторію, подивитися лабораторію, тут Чернівецьку лабораторію, а тоді піднімемося знову сюди, і ви зможете задати будь-які питання, які вас будуть цікавити. Якщо у вас є по ходу питання, будь ласка, так само задавайте питання, щоб ми не забули про всі моменти проговорили зараз. Насправді ми не перші проводимо такий, ми називаємо місяць допитливих. Перша спроба у нас була вже минулого року. І з кожним разом приходить більша кількість людей, більше людей знають про такі відкриті дні. Ми озвучуємо коротеньку інформацію про нас. Хоча я думаю, що всі, що вже прийшли сьогодні, стикалися з лабораторією так чи іншим чином, і щось про нас знають. Два слова буквально, як ми працюємо і де ми працюємо. Що таке, в принципі, Синева? Синева, насамперед, я, напевно, почну все-таки з назви. Це не Синева, не Синєво. Син і Ево – це міжнародна назва, Синево, який складений нас двох слів. Синергізм і еволюція, співпраця і еволюція. Тобто, відповідно, назва звучить і в Польщі, і в Румунії, і в інших країнах Європи, де ми представлені. Це, вона не має нічого спільного з синім кольором, хоча наші дійсно брендові кольори є синій і жовтий. А це Синево є частинка. Це частинка великого європейського холдингу Medicover, який представлений в багатьох країнах, практично всіх країнах Європи. І це є стаціонари, клініки, амбулаторії і лабораторна діагностика. На сьогоднішньому етапі в Україні Medicover представлений тільки своєю частинкою, лабораторною діагностикою Синев. На сьогодні ми присутні вже більше в 60 містах України. Тобто це всі обласні центри, це районні центри. Ми з минулого року почали відкривати наші пункти забору в районних центрах. Це на сьогодні вже 175 кабінетів забору матеріалу. Як побудована взагалі структура наша? Є пункти забору матеріалу, ми їх так називаємо, наше маленьке відділення діагностичного центру. Часто мешканці будинків, звичайні наші пацієнти розраховують, що там на місці буде можливість зробити аналіз. Це тільки пункт збору. Крові. Тобто в крові, не тільки крові, немає нічого страшного. Я вже робила. Робила? В садочку? Ні, не в садочку, а в лікарні теж. В лікарні робила. А в нас робила? Колись прийде до нас, тобі дівчата дадуть магніт, шоколадку. Все-все-все отримаєш цей. Не буде боляче, я тобі обіцяю. Добре? На місцях можна тільки здати матеріал. Весь матеріал транспортується. І, власне, наша зустріч сьогодні присвячена тому, щоб або підтвердити ті міфи разом з вами, або розвіяти ті міфи. Дуже часто запитуються пацієнти, от ми зробили аналіз в одній лабораторії і зробили в другій лабораторії. Результати різні. Чому різні? В когось були очікування, що результат підтвердиться, в когось був результат, що він навпаки буде там десь позитивний, там де негативний. Чому ці показники різні? Насамперед, тому що кожна лабораторія працює на іншому обладнанні. Якщо ми говоримо про державні лабораторії, то переважно, хоча я не буду казати про всі, вже є де-не-де появляється також сучасне обладнання, але переважно, що це обладнання попереднього зразка. І відповідно це обладнання забезпечується зовсім іншими реактивами, які мають абсолютно інші норми. Співставляти ці результати, навіть якщо це одного показника, їх взагалі не можна, тому що воно виконано абсолютно іншим методом дослідження. Кожен метод свої має свою чутливість, лабораторна діагностика в медицині розвивається семимильними кроками, одна з тих, власне, структур медицини, яка розвивається найбільше. І порівнювати ті обстеження, які зроблені найсучаснішим обладнанням, і те, що, можливо, так само воно сучасне, але вже навіть зроблено, виконано 10-15 років тому, вони це просто некоректно порівнювати. По-друге, напевно, всі здавали такий простий, візьмемо ще для зразку, простий аналіз, як загальний аналіз сечі. Так? Буває ситуація, коли потрібно здати аналіз сечі в
вирішили здати в дві лабораторії, в три лабораторії люди, або на різні обстеження. Але ми не задумуємося про те, що кожна порція сечі говорить, несе нам іншу інформацію. Якщо ми здаємо першу порцію сечі, ви отримуєте інформацію про сечовий мікур. А про сечові, якщо другу порцію, про сечові відні шляхи, якщо третю порцію, ви отримуєте інформацію про нирки. І відповідно, навіть якщо зібрано в один день, за один раз сечу, різні порції, ви занесете в різні лабораторії, ви отримаєте різні показники. Це правильно, це добре, це говорить власне про те, що цей аналіз правильно проведений, тому що вони не можуть бути однакові. Транспортування матеріалу. Часто дітям важко зібрати сечу в той момент, коли треба нести в лабораторію. Вона трошки десь постоїть, трошки ми занесемо. Літо, зима, температурний режим зовні, на вулиці. Це все фактори, які впливають, тому що там є живі мікроорганізми, є мікроорганізми, які повинні бути. Кількість бактерій сильно змінюється. Тобто навіть в той момент, коли ви яд здали, буде відрізнятися. Напевно, ви також стикалися тим, що всі раді здавати тести надше серце, строго надше. Що це таке, в принципі, про що ми говоримо? На певні показники дійсно потребується перерва в прийомі їжі. Але ми говоримо про перерву і говоримо про наше серце. Перерва в прийомі їжі – це 6 годин. А наше серце, ми говоримо про перерву прийому їжі 8-12 годин. Більше того, є показники, особливо біохімічні показники, про які ми говоримо, що бажано день напередодні, ввечері не приймати жирної їжі, не приймати гострої їжі. На що це впливає? Якщо ми говоримо про виявлення, наприклад, якогось чи гормону, чи антитіл до певної інфекції, на результат не буде впливати, насправді, на те, що ви поїли ввечері напередодні. Якщо є збудник інфекції, він буде збудником інфекції. Якщо немає, то немає. Але сама сироватка, тобто матеріал, який йде в роботу, може не дуже видно, бо в нас світле приміщення, але вона буде отакого молочно-білого, молочного мутного кольору. Вона насичується, після прийому їжі насичується жирними кислотами. І оцю саму сироватку впустити в роботу є часом неможливо, залежно від ступеня, але саму сироватку запустити в роботу є неможливо. А з іншої сторони є дійсно показники, які залежать. Якщо ви хочете визначити рівень глюкози, чи рівень ліпідограму, тобто різні жирні кислоти в крові, то однозначно це напряму буде впливати від того, наскільки ситною була вечеря, чи був сніданок, чи не було сніданку. Тому цей міф стосовно нашого серця, цей міф і не міф. Так, є показники, які потрібно здавати чітко наче, а інші показники потрібно здавати наче тому, що саме обладнання не може не виконати цього тесту з такої сироватки. Хто, можливо, здавав або хтось знайомий здавав аналіз крові на цукор, називаємо так, насправді на глюкозу, на визначення рівня глюкози. Тобто, якщо не їстися багато солодкого, це в продовження нашої попередньої теми, то аналізи будуть зашкалювати. Навпаки, якщо я не поїм сьогодні солодкою, то в мене покаже нормальний аналіз. Від чого це залежить? Є два показники. Є показники визначення глюкози в крові, звичайні, які ми звикли, а є визначення так званого глікованого гемоглобіну. І насправді, якщо ми йдемо на наступний день здавати, чи сьогодні здавати аналіз крові на глюкозу, дійсно, чітко буде відмічається той рівень цукру, який є на даний момент. Тобто, якщо ви випили зранку чаю з цукром, кави з цукром, рівень цукру буде підвищений, він буде вищий, ніж наше серце. Але, якщо ми говоримо про інші показники, більш точні показники, це є глікований гемоглобін. Можливо, сьогодні хтось з вас мав можливість здати, тому що ми пропонували вам здати. Я зараз кажу, чому ми, власне, цей тест пропонуємо здати. То цей показник, який показує про можливі підйоми, патологічні підйоми рівня цукру протягом останніх 3 місяців, які не залежать від прийому їжі, прийому кави, цукру зараз на даний момент. Це такий скринінговий тест, та, будь ласка. А наскільки є об'єктивний аналіз глюкогемоглобіну у пацієнтів з хронічним ацидозом? Ну, я думаю, що може зараз наші лікарі в лабораторії, які працюють безпосередньо з нею. Тут я чітко мав, зараз не готова буду дати відповіді. Ми говоримо тут більше про скринінгові аналізи і про ті речі, чому ми пропонуємо здавати глікований гемоглобін у нас на пунктах. Тому що статистика цукрового діабету, ви розумієте, що цукровий діабет росте
з кожним роком. І були недавно мені попалися на очі дані, міжнародні дані, які говорять про те, що до 2040 року, якщо не буде нічого прийнято, якихось радикальних мір у боротьбі з цукровим діабетом, то кожен четвертий житель планети буде хворий на цукровий діабет. Тобто, якщо в нас тут 20 чоловік, то п'ятеро людей, які можуть потенційно бути хворими на цукровий діабет. Цукровий діабет, ви розумієте, це свої ускладнення, свої... Це не приговор, але це діагноз, яким досить важко жити, який призводить до певних ускладнень. Тому ми рекомендуємо всім здавати цей глікований гемоглобін. Насправді, досить простий показник, по одному показнику. В жодному випадку ніхто ніколи не ставить діагноз. Звичайно, це завжди сукупність, особливо при важких патологіях. Це сукупність показників. Але це перший цей дзвіночок, який людина би мала задуматися і звернутися. Звернутися за консультацією до спеціаліста, звернутися чи до сімейного лікаря, чи ендокринолога. Тому що він вже говорить про те, що є гонадзу крові. Курять чи не курять? Ну, з однієї сторони у нас обстеження анонімні, так? Тобто, якщо це дорослих сімей дочка, вони мають право відмовитися чи прийти без батька матері. Але з іншої сторони, насправді, такого чіткого показника, який робиться в нас, на визначення нікотину в крові, ми не проводимо. Є спеціалізовані лабораторії, переважно це криміналістика, де займаються визначенням нікотину. В звичайних лабораторіях медичних нікотин не визначають. Але не можу сказати, що це є цілковито міф, тому що насправді людина, яка курить протягом тривалу, має певний стаж курця, є зміни в аналізах, які можна неправильно протрактувати. Тобто ми не будемо говорити про те, що людина на основі тих аналізів курить, не курить. Але лікарю і варто звернути увагу, коли ви на консультаціях пацієнта, про те, що ви курите. Наприклад, в звичайному аналізі крові є такі показники, як лейкоцити, нейтрофіли, вони можуть знижуватися людей, які курять протягом довгого тривалого часу. Але є ще інші обстеження, є так званий такий показник, називається раково-ембріональний антиген. Це показник, який люди здають про те, щоб знати, чи є якийсь онкопроцес в організмі, чи нема онкопроцесу в організмі. І цей показник може підвищуватися в курців не до великих, не до сотень, не до тисяч, як при онкозахворювання, але в десятках дорослих. Але чому на це варто звертати увагу? Є у нас сьогодні є достатньо жінок. Хтось вже напевно стикався, хтось скоро точно буде стикатися. Під час вагітності жінки здають такий показник, як альфа-фетопротеїн. Це обов'язковий показник, скринінговий для всіх. На аборт обладнання, ви побачите обладнання, на якому робиться альфа-фетопротеїн, це ставиться просто пробірка. Апарат не має відомостей про те, чи це чоловік, чи це дитина, чи це жінка. Це матеріал, який поступив на аборт. Так? І видаються певні показники. Якщо ми взяли будь-яку, там, наприклад, середню цифру, заокруглили 100, так? 100 нанограм на мілілітр. Про що цей буде показник говорити? Якщо це здавала вагітна жінка, на певному терміні вагітності 18-19 тижнів, це показник норми. Але якщо це здавав чоловік альфа-фетопротеїн, і це буде такий результат, це настороженість стосовно онкопроцесу. Тому що він може, цей самий показник може виступати як онкомаркер, показник онкологічного процесу в організмі. Знову ж таки, якщо це здавала дитина, новонароджена дитина, в дитини буде материнський альфа-фетопротеїн, це буде варіант норми. Якщо це буде здавати жінка, але не вагітна жінка, ми можемо по онкопроцесу запідозрити рак печінки. Тому додаткова інформація додається завжди, тобто при оформленні пацієнта, вік, стать, термін вагітності. І далі йде просто колонка норм. Колонки переважно всі сертифіковані виробники і тест-систем, і обладнання, вони дають свої норми. Тут норми вже будуть різні для чоловіків, для жінок, для дітей, і можна співставити для даного пацієнта, чи це є варіант норми, чи це є варіант патології. Чітко сказати просто по крові дитина, дорослий, чи обладнання на це не розраховано. Інші завдання ставляться перед обладнанням, коли ми ставимо туди пробір. Також одне з досить частих питань, якщо лабораторія не зробить аналізи в день здачі, результат буде неточним. Одне з питань, чому ми знаходимося сюди, тут, тому чому ми відкрили лабораторію в Чернівцях. Насправді лабораторія в Чернівцях в нас маленька,
акуратна, стисла, але логістично досить складно було направляти матеріал в інші лабораторії, враховуючи географічне розташування Чернівецької області. І це не давало можливість робити всі тести, загальні тести, такі як загальні аналіз крові, загальні аналізи частичі, оцю першу ланку тестів, найпростіші, які взагалі не підлягають транспортуванню. Власне, тому була ідея відкриття регіональних лабораторій, і відкрилися лабораторії по інших центрах у Львові, в Чернівцях, в Вінниці, для того, щоб була можливість зробити ті аналізи, які робляться день в день і не підлягають транспортуванню. Тому що ми і до того працювали в Чернівцях, а просто ми не мали змоги набирати всі тести, які зараз є в нашому прайсі. Якщо говорити про ті тести, які ми набрали до того, то насправді ви можете побачити на будь-якому, ми можемо відкрити, ну, це просто один з частих аналізів, на що видно запису. Наш виробник дає, що при температурі 2-8 градусів ця пробірка може зберігатися 7 днів. Тобто не день, не сьогодні, не зранку і після обіду, не на другий день, 7 днів. А ВОЗ говорить про те, що 3 доби. В будь-якому випадку матеріал поступає в роботу на другий день на ранок, навіть якщо ми говоримо про транспортування в київську лабораторію. Якщо ми говоримо про показники, які заморожуються і відправляються на Берлін, то в замороженому стані вони можуть зберігатися до місяця часу. Вони так само, тобто терміни виконання в нас набагато більше перекривають можливі, які є дозволені і в світній організації здоров'я, і самим виробником обладнання. Також одне з улюблених питань дітей. Ми насправді досить часто останнім часом проводимо лабораторії для дітей. Восьмикласники до нас приходять, бо в них в темі біологія, анатомії, якраз де розділ крові. Вони приходять до нас в лабораторію і приходять менші діти, так само питаються, і вони питають, а що ви далі з тим робите? А куди ви то все вилиєте? Куди ви то все дінете? Насправді, якщо ви бачили, були на наших пунктах, ми не працюємо шприцами. Ми не працюємо спеціальними системами, вакуетами, де після забору, по суті, не залишається матеріалу, який потребує утилізації. Тобто це тільки голка, яка утилізується. А далі це вже та пробірка готова, яка далі може ставитися в обладнання. Ця пробірка поступає в лабораторію, тобто максимальне виконання тестів. І насправді вже ми дуже з того приводу тішимося, що останні 3 роки є в Чернівцях компанія, яка займається спецмедвідходами. Однозначно ви бачите в лабораторії, що воно все знезаражується одразу на місці, але вже цей знезаражений матеріал відправляється на спецмедвідходи. Насправді вони не мають тут заводу, вони не займаються тут спаленням, але це офіційна компанія, яка займається сортуванням і збиранням на утилізацію спецмедвідходів. А далі вони вже співпрацюють з іншими установами в Україні, які займаються спалюванням і утилізацією цих спецмедвідходів. Чай і сичу. Принести в банці в лабораторію чай і отримати результат аналізу. Можливо, я вас здивую, але я вам скажу, що можна. Можна і дуже легко. Чому? Ви зможете побачити обладнання, на якому проводиться загальний аналіз сечі. Це ми працюємо з компанією, основна наша компанія, з якою ми працюємо, це Roche Діагностик. Ми працюємо на їхньому обладнанні, у Лісіс називається апарат, який визначає, вимірює певні параметри в сечі. Крім того, додатково йде інша робота, мікроскопія самого лаборанта або лікаря. Вроді би два етапи, і апаратний, і високочутливий метод, і другий метод, вони б мали повністю перекрити можливість перепутати чай і сечу. Але що визначає апарат? Апарат, виробники апарату, коли розробляли його, впроваджували в практику, передбачити, що інший матеріал може подаватися туди, в апарат для дослідження сечі, вони такої можливості не закладали. Вони закладали тільки певні параметри, що той матеріал, який туди попав, має бути досліджений на цукор, на наявність білка і інші такі більш вузькі специфічні параметри. Тобто, якщо це ваш чай був з цукром, то апарат покаже рівень цукру. Рівень білка буде завжди, тому що чай – це натуральний матеріал, який білок містить в собі, самі містять листки чаю. Що далі обстежує лікар? Лікар виводить на, під мікроскоп, під, на шкельці
і має порахувати клітини, які місяць це автома, тому що залежить там запальний процес, незапальний процес. Дуже часто ми орієнтуємося на лейкоцити. Не знаю, чи буде чітко вам видно, тут тельні клітини, а зараз я покажу лейкоцит. Отут в нас є лейкоцит, а це є просто забруднення, яке місяця в чай. То, що воно місцями може не проглядатися ця оболонка, в принципі, воно дуже легко може бути розсинене, як лейкоцит. Ну і епітеліальні клітини, які ми, знову ж таки, лікар досліджує під мікроскопом, вони абсолютно такі самі, епітеліальні клітини будуть міститися, можуть міститися в чаї. Я сьогодні попросила дівчат, щоб зробили чай. І якщо їм вдасться виставити і лейкоцит з чаю, і епітеліальну клітину з чаю, то ви зможете побачити, як виглядає цей лейкоцит з сечі, а як виглядає оце забруднення з чаю, наскільки вони подібні і зможуть бути співставлені, дійсно прийняти як лейкоцит людським оком. Тому, незважаючи на те, що такий простий аналіз, як загальний аналіз сечі, виконується і апаратно, і ручним методом. І потім це все ще додатково лікар приймає до уваги, і тільки після того, як ставить свій підпис, воно ви отримуєте смс-ку про його готовність, дійсно чай може бути перепутаний з сечею. Це не тому, що його не робили той аналіз, не тому, що його пропустили, чи хтось намалював той аналіз, а тому, що апарат не розраховує, що до нього на борт поставлять чай. Він визначить, має визначити показники, свої певні показники, він визначить ті показники, чи в чаї, каву ми не пробували ще ставити. Ну, напевно, якщо поставити каву, то так само якісь певні свої показники, які він має видати, запрограмований видати, він так само дасть. Напевно. Вони собі щось бачили. Прошу заходити. Я вас познайомлю з Аліною Володимиром. Кровь? Так. Кава. Так, папірочка. Тут вибило, власне, назву приладу. Да. На якому ставиться пробірка. Кожен прилад має свій підписаний штатив і відповідно в той штатив, який вже подасться в люди.
Дійсно, програмку PSM скидаю, лікар переглядає кожен результат. Наступні дії вже. А там десь є такої не аналізувати? Оціна на апараті. Всі реагенти, які у нас є. За кожним реагентом у нас дивиться, що за реагенти, його лот, його дата видатності і так далі. Тобто ми все відслідковуємо і апарат, в принципі, не працює, якщо просрочено і так далі. Тобто ми вже самі покажу тут. А, вам можна показати застережені? Ні, дівчинку, слухайте, звичайно. На різних дужинах хвилі, залежно від того, що ми маємо. Тут ми маємо помилки на перший день. Ми можемо їх як виймати. Ні, ці робочі дня ми завжди виймаємо, зранку ми виставляємо. Так ми можемо на них нажати. Скільки у нас є термін придатності. Лодку, яку ми робимо, і стріни. Це взагалі потрібно для того, щоб зорієнтуватися сигналі. Якщо менше 10 тестів, це ми так само. То він нам сигналізує. Дивіться, доставте додаткові реагенти. Буде блокувати тест. Тут у нас є кюветки, які відбувається реакція. Відбувається, вони показують, що повністю ми їх не трогаємо, нічого не вимазуємо, все запечатані, тому що щоб не. Це те, що в нас в даний момент знаходяться. Всі реагенти в нас знаходяться, це Word для реагентів, але я не можу його відкрити зараз показати, тому що йде робочий процес. Це в нас розхідники, це чашечки, в яких відбувається реакція, це наконечники, які аналізатор в автоматичному режимі міняє, вдягає, розливає, віддає. Це там теж додаткові реагенти, вода з деіонізованим. Тому що сюди не використовується дистильована, тільки деіонізована і додається спеціальними реагентами для того, щоб вона працювала активно. Тут є дві лінії. Одна завозить штатив, друга виводить штатив. Коли штатив зайшов, працює сканер, який щитує штрих-коди. І аналізатор вже в автоматичному режимі заїхала пробірка. Він бачить, що йому треба зробити. Ми зайшли, ми бачимо, що вже розкапано. Що в процесі? Нормально, це він чекає своєї черги, готує для того, щоб розставити. Те, що вже зробило, показує, що у нас вже є результат, в якій годині, якого числа, яким реагентом, якої серії, це все повністю прописано. Кожен день ми робимо по два рівні контролю, високий і низький. Для того, щоб ми побачили правильність, видаваємо нам результатів. І без того, щоб поставити зранку контроль правильності, ми не маємо права приступити до роботи. Крім того, ми беремо участь в контролі якості всеукраїнському. Це займається всеукраїнський референс-центр «Охматдит» в Києві. Там є лікар, яка цим займається саме. І також ми беремо участь в постановці ДГКЛ контролів. Нам кожен рік більш такими загальними словами, бо Аліна Володимирівна в тому спеціаліст, вона розказує дуже точно все правильно загальними більшими словами. Для чого ті контролі проводяться? Так? Є в нас внутрішній свій контроль, тобто між лабораторіями. Київська лабораторія надсилає пробірку, де вже зроблені такі-то, такі-то показники, і завдання вам зробіть ті показники. Співпав результат з того, що зроблений в Києві. Є в українському, тобто це саме відбувається в Україні. Є сертифікований центр, який має можливість таке робити, референс-центр. Вони відправляють пробірку, вже де задано, вони вже знають, що там стільки такого-то гормону, що доведений за рожі, ми маємо їх підтвердити, тобто набрати свої результати, а вони дають сертифікат. Так, все правильно, все відбувається.
Але насправді ще є дуже багато програм іноземних. Ми приймаємо також іноземних, там деталі можна буде побачити графік та надходження матеріалу. Формулу вже в ручному покращують і на мікроскопі лікар-лаборант дивиться форму. Ну, Це сушки, які зразу показують pH, питому вагу, білок, глюкозу, ацетон, білірубін, рубілін, лейкоцит, еритроцит, зразу все. Ви показали, які нас не даже на смужці на кожен на моліт є своя колір і зразу свої рівні. Різні є тести різних фірм, ви можете купити в техніки, такі, що воно подає навіть і не вишколять, і показне. Є люди, які контролюють цукор, ацетон контролює цукровий діабет, вони для себе. Так, будь ласка, обов'язково. Бачите, тут є ліки, які на різних показників. Але воно не видає в суду колір якісний, він дає кількісний. Це не суто, що може зорієнтуватися. Ні, просто для дівчого апарату, він не синіціюється. Я думаю, що це дивіка. Ні, це по кожному випадку. Ні, воно тим тіло фотографують, воно якось там кількість. Ні, воно знімає забарвлення. Знімає інтенсивність забарвлення. І по інтенсивності зміни забарвлення він рахує, має свою шкалу. От вам і свіча, бачите? А зараз він вже роздукував конкретно по чому? По чайові, так? Так. Але це ми знаємо, що свіча. А апарат бачить частинки, він не бачить, чи то клітина, він бачить частки. Сіно, апельсиновий, чи я показав 500 лейкоцитів. Для того є очі. Ольги, вибачай, сонечко. Для того є очі. А що з цукром у нас там? З цукром, з pH? pH показав 5,0. Питонова вага, так як і для води, 1,0. Не показує. А цукор, білок, глюкоза нічого не показав. Тільки інтенсивність показав. Білірубін. Колір насичений. За рахунок того, що інтенсивний. Він бачить частки, він не бачить клітини. Бачиш. Гематологічна аналізація, то він чітко бачить, що це клітини, це еритроцити, це нейтрофіли. А тут бачить частини. Для чого очі потрібні? Крутить? Півтори тисячі обертів. Секунду. Обладнання таке, що ти туди руки хочеш. Так, так. Поки не зустріти. Він не зустріє кришу. А що? Вода не вчиниться. Скільки ви це працюємо? Хвилина. А можна навіть фотографію?
А є у вас таке насвітло? Є трошки. Я покажу під малим збільшенням, скільки тут різних-різних часточок виставки.